Вітаю в ефірі Суспільного мовника. Я Поділля. Випуск новин суботи, 23 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні, в День пам'яті жертв Голодоморів, відбулася хода до пам'ятного знаку «Ангел скорботи» в обласному центрі. Перед початком хмельничани долучилися до всеукраїнської хвилини мовчання за загиблими під час Голодоморів. Після рушили пішою ходою від Майдану Незалежності, вулицями Соборна та Проскурівська до пам'ятника «Ангел скорботи». Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Розпочали скорботну ходу до Дня пам'яті жертв Голодоморів на Майдані Незалежності в обласному центрі. Інших немає. Учасники ходи, серед яких представники місцевої влади, поліції, громадських організацій, а також студенти, школярі та інші хмельничани, йшли вулицями Соборною та Проскурівською. Біля кінотеатру Тараса Шевченка учні Хмельницької НВК номер 7 та курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України провели тематичний флешмоб. Одна з його організаторів – виконуюча обов'язків директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. Ми зобразили хрест в пам'ять, що в знак того, що ми пам'ятаємо про жертв Голодоморів, що Україна потерпала від голодоморів і багато українців загинули. На квітах написано «Пам'ятаємо Голодомор 1932-33 роки. Україна». За підрахунками поліцейських, до пам'ятного знаку «Ангел скорботи» підійшли близько 700 осіб. Вони запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятника. В січні 1933 року під час Голодомору загинули дід та його брати Тетяни Галушко. Я сюди приходжу щороку, тому що в січні 1933 помер мій дід. У 33-му році померли два його брати. Ну що розказувати, їсти нічого не було, добували де що могли. Правда, тут ще в Хмельницькому, то мої родичі ходили всі по селам, якщо можна було. Ну і город у нас був маленький, то вже вирощували, що тільки могли, що ховали, що могли. Так що це дуже важкі часи. Дуже важкі. За даними Державного архіву Хмельницької області, від голоду у 1932-33 роках на Хмельниччині загинуло 34 347 осіб. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Історичний перформанс показали хмельничани волонтери молодіжного центру. На пішохідній вулиці Проскурівській вони частували перехожих стравами, якими рятували свої життя в роки голодоморів жителі області. Організатор, директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк розповів, користувалися рецептами, зібраними в людей, які вижили під час голодоморів. На столі, який волонтери молодіжного центру поставили просто небо на пішохідній вулиці Хмельницького, суп з ялинкових та соснових гілочок і шишок, запарена тирса, макуха та висушена картопляна шкаралупа, відвари полину і кропиви. Такими стравами на Проскурівській частували перехожих. Скуштувати погоджувалися не всі. Таку, це звичайна тирса, от попробуйте, якщо ні, то ви просто хоп і все. Легасенько, так? Ну, воно насправді не смачно. Воно не смачно, але кажу, що саме головне інгредієнт, який був, це страх, це бажання вижити, це бажання продовжити рід. Ну, його тут немає, тому і смака, як такого, так само немає ця страва. Усі страви готували волонтери молодіжного центру, каже організатор перформансу Владислав Гребенюк. Зараз він розповідає кам'янець-подільським пластунам-новачкам про штучний голод в Україні та їжу, завдяки якій люди вижили в Голодомор. Страви, які зараз далеко, вони найбільш апетитні, які не естетичні, але при цьому вони рятували життя. Ми намагалися дотримуватись рецептури. Дев'ятирічна Анжеліка Кордонець каже, любить полуницю. Страви з тирси, ялинковий гіляк дівчинка куштувати не хоче. Ну, якби був голодомор, я би не відмовилась. За словами Анжеліки, вона знає, що таке голод. Вона та її друзі-пластуни якось збирали харчі для дітей без хатків. Так, є такі діти, ми приносили їм їжу, я принесла яблука. Наставник пластунів Сергій Трасіух каже, привіз сьогодні дітей із Кам'янця в Хмельницький на заходи. Ми навіть не сподівалися, що маленькі діти, їм від 7 до 10 років, що вони будуть так реагувати на
ось цю інформацію, яку ми їм зараз подаємо. Зі слів Сергія Трасіуха, страви років голодівки йому доводилося куштувати. Кропива, полин. Мені навіть моя бабка колись одного разу спекла подібні коржики і пробувала, давала внуку. Їсти їх просто нереально, вони не їстивні. Ми зі столу вставали, вона обов'язково всі кришки згрібала собі в долоню і обов'язково з'їдала їх. Сергій Трасіух розповідає, бабуся і прабабуся, уродженки села Чернява Волочиського району, часто згадували голодні роки. Їли абсолютно все, ловили рибу, але зимою виловлювали, наприклад, малих пташок, це горобці, голуби, знищували, виїдали повністю мишей. Мишей не було. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Нетішині з нагоди річниці пам'яті жертв Голодомору офіційно відкрили пам'ятний знак. Його вага – 600 кілограмів і виготовлений він з металу. Загальна вартість проєкту – 180 тисяч гривень, які взяли з місцевого бюджету, каже заступниця міського голови Нетішина Ольга Бобіна. Напередодні відкриття у Нетішині побувала Леся Боровець. Пам'ятний знак у вигляді двох свічок з гаслою та з вогнем. Між ними хлопчик, зморений голодом, із зірваними колосками пшениці біля ніг. Саме таким побачив пам'ятний знак жертвам Голодомору коваль зі Славоти Артем Вольський, розповідає заступниця міського голови Нетішина Ольга Бобіна. Додає, проєктів було кілька. Першочерговий ескіз був запропонований нашим скульптором Лелях Світланою Мефодіївною. Ескіз виражався більш до пострадянського такого вигляду, тому він і був відхилений. Наступний, хто звернувся до нас, це була громадська організація «38 сотня» Устима, імені Устима Голоднюка, де вони запропонували разом з скульптором Вольським Артемом свою пропозицію, свій ескіз. Над створенням пам'ятного знаку працювали близько 3 місяців, каже автор, коваль зі Славути Артем Вольський. Додає, виготовили його з металу. Виконувалася робота листового чорного металу, 3,2 мм товщиною, в залежності там від потреб. Воно оброблено, грунтовано і фарбовано. Грунт у нас йде на ебоксидній основі, фарбовано, всі ті фарби вже зовнішні, вони такі більш декоративні. Основна антикорозійна обробка за цими грунтами. Пам'ятний знак встановлювали комунальники власними силами, не залучаючи додаткові кошти з місцевого бюджету, каже директор комунального підприємства Нетішинської міської ради «Благоустрій» Віктор Контрацький. Територію навколо пам'ятника планують з часом облаштувати. В самій програмі благоустрою ці кошти заплановані – 180 тисяч гривень. Сам пам'ятник обійшовся 134 тисячі гривень, ну, без встановлення. От. А решта коштів по плану мають піти на благоустрій навколо пам'ятника, сходинки облаштувати бруківкою, навколо зробити озеленення, посадити кущі, квіти, тобто облагородити всю територію. Дерева ми вже посадили. У темну пору доби свічка буде світитися вогнем, додає Віктор Кондрацький. На пам'ятнику є одна свічка, яка затухла, а друга, яка горить. От до тієї свічки ми під'єднали, подали напругу, і вона світиться, підсвічується вночі таким червоним світлом, ну, схоже на вогонь, на лампадку. І тут же включається у нас вуличне освітлення, прожектор прямо світиться на пам'ятник. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш суботній випуск завершений. До зустрічі в ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля» у понеділок.